вмивають і ночують в операційних. Повертають українських захисників із того світу. Дарують їм шанс на життя та можливість знову обійняти родину. Сьогодні українські хірурги працюють з величезним навантаженням. А хірургія у війну має свої особливості. Адже у мирний час у лікаря є можливість поміркувати, порадитися з колегами. Натомість у випадку з пораненими треба приймати рішення миттєво. Саме від лікаря-хірурга, його знань, рішучості та твердої руки залежить робота всієї хірургічної команди. А головне – результат – врятована людина. До Дня хірурга, який в Україні відзначають у третю суботу вересня, ми запросили до студії людину, на рахунку якої тисячі врятованих життів. Поряд зі мною кандидат медичних наук, заслужений лікар України, завідувач гнійно-септичним відділенням лікарні імені Мечникова Сергій Косульніков. Пане Сергію, рада вас бачити. Вітаю. Дякую. Дуже приємно, дуже приємно. То що не помилилася я, коли сказала про тисячі врятованих життів? Скільки операцій провели за життя? Чи можливо це взагалі підрахувати? Ну, мабуть, це складно підрахувати, але десь до війни ми робили 300 операцій на рік, я особисто, десь 300 операцій на рік, а зараз много більше, тому якщо я працюю 40 років, то це, якщо порахувати, це дуже велика цифра і десь набагато більше 10 тисяч операцій за моє життя я зробив. Що для вас означає бути хірургом? Саме велика нагорода для кожного лікаря, для хірурга – бачити, як людина, котра страдала, котра хворіла, йде додому. Звички вже, звичайно, ну 40 років, як вже казав, тому. І це вже такий комплекс, і це вже життя моє. Його вже складно. Спосіб життя, напевно. Так, складно його. Я вже не розумію, як я буду без цього, але треба і про пенсію теж думати. На посаді завідувача відділенням, знаю, що ви вже 28 років. Це, напевно, якраз той випадок, коли лікарня стає рідною домівкою, а колектив – родиною. Безумовно. 28 років. Я прийшов до лікарні в 84-му році. І я був медбратом, я був інтерном, потім був лікарем. У мене дуже коротка така трудова книжка. Там, посади не змінювалися часто. Да, там на одну сторінку все. Поміщається. Да, все на одній сторінці. І потім завідувач відділення, і так воно і залишилось. Тому це є мій дом, це є мій дім. І я більш часу проводжу на роботі, ніж вдома. А зараз такий час, що набагато більше. До речі, розкажіть про ваш колектив, як він змінився з початку повномасштабного вторгнення, яким він є зараз, хто працює у вашій команді? В нашій команді зараз є такі досвідчені, не будемо їх назвати старими, вони досвідчені хірурги, котрі працюють зі мною, я працюю з ними вже багато років. Але ця війна привела до того, що наша служба, тому що це було потрібно, десь збільшилась у 3 рази. І вони за ці 3 роки стали однією сім'єю і одним колективом. І такий слажений. Вони дуже гарні люди. Вони дуже гарні люди. Було складно, тому що у нас більш високі такі проблеми і більш складні хворі, і нагляд за хворими дуже більш проблемний. Але вони звикли, вони навчились, і вони працюють разом з нами. Якщо у нас було 4 хірурга до Другої війни, як я її називаю, то зараз у нас вже 8. Хірургів. А все ж, чи вистачає рук? Чи вистачає медичних працівників? І якщо не вистачає, то яких саме?
Не вистачає, безумовно, не вистачає. Не вистачає досвідчених хірургів, безумовно, бо нема часу на навчання. Не вистачає сестер, їх у всьому світі не вистачає. Не вистачає молодших сестер, особливо в операційній. Це дуже напружена праця. Це дуже складна праця. Ми починаємо десь у 9 і можемо закінчити і в 5, і в 6, і в 7 вечора. Є сім'я, є проблеми, і ми можемо змінитися. Я хірургів маю на увазі, там один, другий, третій, там трошки перерива. А сестра одна, сестра друга, треба працювати, і тому складно їх міняти, і це дуже напружена праця, дуже напружена. Ось при такому напруженні, яка зарплата у хірурга? Цікаво просто дізнатися, знаєте, чи є мотивація у молодих фахівців зараз йти у державну медицину? Ну, як вам сказати, зарплата зросла, в нашій лікарні особливо. І середня зарплата зараз у лікаря-хірурга десь від 40 до 50 тисяч гривень вона є. Але багато вже з таких досвідчених фахівців працюють, тому що це треба зараз працювати. І там теж проблеми на сході, і вони не завжди отримують зарплату, і ця зарплата не може компенсувати те, що вони роблять. І ми це розуміємо. І нам треба, у нас є така ж лінія фронту, тому що треба це наш завжди. Фронт. Це наш фронт, і якщо солдати знають, що вони, якщо попадуть до Мечникова, як вони кажуть, мечки, то вони заспокоюються, у них, бо у них є надія. У них є надія, і це так є. І то, що наша лікарня має багатий досвід мас-медіа, то, що нашу лікарню знають не тільки в Україні, її знають за кордоном. Це заслуга нашого шефа, генерального директора Сергія Реженко. Ми спочатку не розуміли, що це таке діється, а потім зрозуміло, що це дуже потрібно, тому що якщо ми щось просимо, а нам завжди чогось не вистачає, якщо ми щось просимо, то про нас повинна знати, що є така лікарня, котра, мабуть, саме великий хаб, якщо можна так сказати, на сході, і більшість поранених, і більшість важких поранених йде через нас. Якщо ми робили 100 операцій на тиждень, на місяць до Другої війни, зараз ми робимо 100 операцій на тиждень. І якщо у нас було 700 операцій за рік, то тільки за прошлий рік у нас було до 4 тисяч операцій. Це в десятки разів виросло навантаження. Це страшна цифра. Скажіть, пане Сергію, а чому ваше відділення, яке ви очолюєте, називають хірургією ускладнень? Які патології у вас лікують? Ну, ви знаєте, раніше у нас не було ніякої реклами. Це було таке закрите відділення, тому що ускладнення є завжди. Ускладнення у всьому світі є, і, на жаль, вони будуть. Це є статистика, а цю статистику ми читаємо в основному за кордоном. У нас не дуже про це люблять говорити, але ми знаємо, що воно є. І це не тільки ускладнення, це і ще занедбані випадки якісь, коли хворого, котрий це там про цивільних, напевно, сидить вдома, нікуди не ходить, і потім він уже приїжджає у кареті швидкої допомоги, і він вже на грані життя та смерті. І це дуже важка ситуація. Хірургія ускладнень – це дійсно ускладнення після можливих операцій, котрі є. І ускладнення це може бути пов'язане з самою хворобою. Це і онкопатологія, це і
сепсис, дуже багато проблем. З якими травмами до вас надходять військові і чи змінилися вони якось з початку повномасштабного вторгнення на сьогодні? Ну, травми у військових завжди проблемні, тому що це велика кінетична енергія, це снаряди, це уламки, це міни, і це може бути травма кожного частку якогось тулуба, кінцівок. Тому немає, на жаль, на людини місця, де б не було ураження. Слава Богу, є шлеми, слава Богу, є бронежилети, але вони ж не в танках ходять, вони ж такі, вони до моменту якогось, при крайньому випадку, вони ж вже не захищають, коли дуже велике ураження. Тому ураження є, на жаль, усіх місць у людини. Пане Сергію, можливо, моє запитання наступне буде не зовсім коректним, і все ж запитаю, от чи часто доводиться виправляти помилки інших лікарів на попередніх етапах евакуації? Ви знаєте, це у кожному фаху є такі місця, котрі мало обговорюються, і вони більш закриті теми. Я єдине, що можу сказати, що ми звикли, що всі гарні, що всі молодці, і вони стараються. Ніхто ж не хоче зробити погано, тому що він хоче зробити погано. Так? Ну, однозначно. Нема ж ворогів, вони ж стараються всі. Але є проблеми, і ці проблеми іноді треба виправляти. Кажу, якщо ми бачимо якісь великі проблеми, то це не означає, що вони є частими у кожного лікаря. Ні. Ну, якщо там трошки, і вони всі збираються, це вже велика проблема. Але хочу сказати, що за ці 3 роки оцього щастя, то професіоналізм наших лікарів у будь-яких зонах Східу дуже виріс. Дуже виріс. Зараз набагато менш помилок, чим вони були на початку. Напевно, для колективу завжди велика радість, коли пацієнта вдається стабілізувати і його переводять на наступний етап лікування, реабілітацію. Один із них – військовослужбовець Сергій. Коли ми з ним спілкувалися у вашому відділенні, він був у досить таки піднесеному настрої і дякував лікарям, що швидко поставили його на ноги. Давайте послухаємо. Під час виконання бойового завдання отримав мінно-вибухову травму. Ну, привезли сюди. Травми чого саме у вас? Плеча, руки, боку. 7 днів. 7 днів стабілізували стан, зробили операцію. Ну, йду на поправку. Дуже, дуже задоволений, дуже вдячний всім медикам, всім сестрам. Підняли на ноги. Дуже, дуже гарна атмосфера. Прям хочеться жити, хочеться виздоравлювати. Після реабілітації які плани маєте на майбутнє? Ну, плани тут прості. Служити далі йти, тому що війна ж не закінчилася. Ми почули, Сергій налаштований позитивно і рішуче, знову планує повернутися до війська. От за вашими прогнозами, які у нього шанси знову бути в строю? Ну, він буде майже повністю оновлений, він буде абсолютно здоровий. Які в нього психологічні травми, ми не знаємо. Ми не завжди в це вникаємо, тому що хірургія є хірургія. Ми бачимо, що тіло в нього ціле. І ми бачимо, чи це тільки по його ментальному стану, але він такий настроєний. Я розумію, десь так 3-4 місяця, і він знову може захищати нашу країну. Що я хочу ще додати про колектив. Дуже цікавий такий факт. От мої всі такі так звані старі сестри, вони трошки не такі, як всі ці нові сестри, молоді фахівці, особливо зі Східу. І наші солдати їх більш люблять, і вони лежаться на 4-му поверсі, бо там абсолютно новий колектив, і він якийсь, ми не розуміємо, але бачимо, що він другий. І це дуже радує, тому що вони як сім'я. І
солдати виписуються і всі цілуються, всі обнімаються, всі така рідна сім'я. А весь мій персонал, котрий був, вони такі ж більш холодні. Вони дуже професійні, але вони як західні сестри. Вони так трошки більш холодні, тому що вони знають, що вони не відкривають душу перед дуже пацієнтом. Дуже гарно працюють, але а от всі нові сестри – це просто вже рідні душі. І це ми бачимо по солдатам. І ще з одним пацієнтом вашого відділення випала нагода поспілкуватися нашій знімальній групі. Це військовослужбовець Валерій. Він отримав поранення на Донбасі, потрапив в полон, але, на щастя, був там зовсім недовго. Послухаємо його історію. Зі мною стався скид з ворожого дрона, трошки мене поранило. Прийшли кацапи і знайшли мене. Забрали мене, я з ними, вони прийшли туди, все, будемо чекати, поки тебе прийдуть забирати. Кажи йому в рацію, що хай приходять. Я і говорити сильно не міг, чесно говоря. Ну і все, ніч я з ними переночував, там ми в нору якусь забились. Ну я вирубався, знову прокидався, кілька разів вони вже питали, що вже все, дійшов чи не дійшов. Я чую, що хлопці вже йдуть по окопу. Заглядають всю нору, а це каже хто. Я кажу, я в пліну. Там одразу почали крити опять ту точку. Ми ще на відході 200-300 легких схопили. Перші там пару днів був в основному в отрубях без свідомості. У якому стані надійшов до вас цей пацієнт? Як довго боролися за його життя та одужання? Розкажіть. Ну, він був трошки більш важкий. Він був без тями, він надходив до реанімаційних служб, у нього таке важке уранення легенів, грудної клітини. Він переніс багато втручань, і коли в реанімації хворі стабілізуються, їх переводять уже до нашої лікарні, до відділення, не лікарні, а до відділень, перепрошую, різного профіля. Цього перевели до нас, тому що у нас на базі нашого центру хірургії ускладнень є торакальна служба. До речі, це теж була ідея нашого генерального шефа нашого Сергія Реженка створити торакальну службу, бо її не було у лікарні Мечникова, а вона дуже була потрібна. Вона тільки починає, але наші фахівці вже стажувалися і в Європі, і в Америці, вони вже теж дуже потужні всі, але їх мало. І цей хворий був дуже більш важкий. Якщо він був у полоні після полону, із тих солдат, котрих я знаю, вони більш мотивовані повернутися до фронту, маючи у кожного свої причини для цього. І він одужає. Я теж полагаю, що він через півроку може захищати вітчизну. Це гарні країни. Перспективи. І повертаючись до вашої гарно. Повсякденної роботи, от чи буває так, що місць у реанімації у відділенні не вистачає, а важкі пацієнти продовжують надходити? На жаль, так. І тоді приходиться, але у нас дуже велика реанімація. Я маю на увазі всю лікарню Мечникова. І в нашій лікарні 4 реанімаційних відділення. І ліжкофонд десь до 150 чоловік ми можемо. І якщо немає місця, ми той, хто краще, переводимо до відділення, а той, хто важче, залишається в реанімації і допомагає ще евакуації. Якщо не можна хворого покласти в відділення, він потребує більш ретельного ходу то нагляду, то він евакуюється і евакуації, і потягами, і вони евакуюються. Якщо б хворі не евакуювались, ми б вже не змогли працювати. Не вистачило би рук, так? Місць. І місце. Так, скажіть, пане Сергію, от ви кажете, що у вашому відділенні лікуються люди з надскладними травмами, це відкриті рани, так?
людина весь цей час це бачить, так, своє понівечене тіло, і не розуміє, що буде далі, чи вдасться врятувати кінцівку. Як ви їх заспокоюєте, що ви їм говорите, чи, можливо, з такими пацієнтами працюють психологи? Безумовно, психологи в нашій лікарні є, вони ходять до хворих, але, ви знаєте, ці розмови, котрі ведуть наші сестри, все буде гаразд, все буде хорошо, заспокойся. І трошки все затихає. І коли розмовляєш і кажеш, що це необхідно, зробити якусь операцію, ніхто ж не хоче ампутувати ні руку, ні ногу, ніхто ж не хоче. І тому, якщо є хоч маленька можливість, то прикладають усі зусилля для того, щоб це зробити. Тому що по-другому просто неможливо. І якщо великі рани, да, хворий їх бачить, поранений їх бачить, але тут щось Господь робить таке, і вони не завжди з таким от жахом сприймають. І ми кажемо, що все це залатаємо, все це заш'ємо, все буде гаразд. Ну, будуть в тебе шрами. Налаштовувати на краще. Да, будуть в тебе шрами, ну, шрами. Це не найгірше. Да, це не найгірше. Багато таких історій, коли шансів на життя майже не залишалося, а потім зусиллями лікарів чи якимось чудом все ж пацієнтові ставало краще. Такі диво історії. Безумовно. Безумовно, такі історії є. Такі історії були, я сподіваюся, що вони будуть, тому що ми вже казали, що не будемо нічого робити вже, тому що це вже не має ніякого сенсу. Але, як ми вчимо наших молодих хірургів, ви повинні робити те, що повинні робити. А там інше вже Господь сам вирішив, буде щось чи не буде нічого. І ми бачили це дива. У нас дуже гарна реанімація, там працює Валентина Лісничая, вона дуже такий грамотний фахівець, і вона лікує та спасає колектив, в неї дуже гарний. Наші хірурги дуже гарні. А кохання допомагає одужати швидше? Коли поряд кохана людина підтримує, знаю, що такі історії у вас теж трапляються. Знаєте, це дуже зворушливі історії такі, коли свадьби, шлюби. Прямо в лікарняній палаті. Прямо в лікарні, прямо у ліжку. І співають, і музика грає. І дуже це зворушливо. І у нас вже за ці роки війни вже було 3 шлюба. І це дуже гарна така. А коли приїжджає кохана жінка, ну, у нього крила виростають. Безумовно, це найкраща мотивація. І наостанок, не можу не запитати про ваші плани. Знаю, що ви не завжди у вас амбітні. Що плануєте реалізувати? Що нового, прогресивного може з'явитися у відділенні найближчим часом? Ну, я планую, над чим будуть працювати молоді хірурги. Над чим буде працювати наша центр, наше відділення, як воно там буде зватися, це вже не дуже важливо. Але що вони будуть робити? І плани, безумовно, є. Це розвиток торакальної служби, це дуже сучасна медицина, розвиток пластичної хірургії і розвиток тих технологій, котрі є, слава Богу, в нашому відділенні, у гнійній хірургії, котрі є у кожному. У нас немає таких проблем, що в гнійній хірургії є у світі, то є і в нас. Тому це дуже важливо і це дозволяє виліковувати дуже складних хворих. І це гарно. Дякую вам за цю розмову, за цей погляд у перспективу. Зараз дійсно це дуже важливо. І ще раз зі святом вас та ваших колег. Дякую, дякую всім. Здоров'я всім. Дякую. Дякую. Я нагадаю, заслужений лікар України, завідувач гнійно-септичним відділенням лікарні імені Мечникова Сергій Косульніков був гостем моєї студії сьогодні. Дякуємо, що нас дивилися. До зустрічі у наступних випусках.